Добрый вечер. Добрый вечер. Сьогодні запрошую вас, не знаю, чи чуєте ви мене чи ні. Сьогодні у нас буде такий цікавий майстер-клас. Завжди кажу цікавий, але сьогодні насправді чарівний майстер-клас. І цей майстер-клас буде з Петриківського розпису, який буде корисним саме для початківців і буде і для наших молодших студентів, для діточок. Тому будемо раді вас бачити, бачити ваші малюнки. От, і наразі я запрошую... з нами і буде нам проводити майстер-клас. Наразі я її запрошую. Так, чудово. Пані Віра. Пані Віра з нами. Добрий вечір. Так, доброго вечора. Все вийшло, я підключилася. Ну, це супер. Я і не сумнівалася, що так і буде. Але раді вас, вітаємо вас. І таку чарівну мальовочку ви підготували сьогодні. Вау! Любі друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде... зараз ви мені... Мені трішечки допоможіть, пані Віра, добре? Так. Угу. Вчитель керівник... образотворчого мистецтва, керівник гуртка «Зернятко». Дякую. Вчитель, тому маю право навчати дітей і дорослих також. Трішечки знаю щось і можу допомогти, розказати, навчити. Супер. І поділитися своїм досвідом. Я знаю, що у вас досвід такий, ну, завеликий. Так, не будемо казати по-жіночому, але років 20 вже, да, Петриківським розписом ви займаєтесь. Так? Віра, ви чуєте мене? Віра. Так, не знаю, щось у нас. Пані Віра, ви мене чуєте? Щось, якісь моменти в нас. Алло. О, да, зараз чую. Зараз так, чую. Я вас чула, так, я займаюся більше вже 20 років саме Петриківським розписом і взагалі мистецтвом. Тобто з мистецтвом пов'язана більша половина мого життя. Супер, це чудово. Я знаю, що дуже багато діточок ходить до вас і вчаться у вас саме Петриківським розписом, да, малювати? Так, пані. Я керівник гуртка, і тому з 1 по 11 клас у мене була така практика, ну, коли я навчаю дітей. Тобто, ну, я вчитель, що можна ще сказати? Так, це багато що, ну... Це вчитель, але насправді я чесно вам хочу сказати, що коли я заходжу до вас в акаунт і бачу ваші чарівні відеозвіти з уроку Петриківського розпису, не можна одірвати очей. Такі діти задоволені, підходять до камери, показують фото своєї, не фото, а свою роботу, яку тільки що намалювали. І це неймовірно, приємно дуже за цим спостерігати. Дякую, дякую. Діти кайфують від того, що вони малюють, а мені дуже подобається те, що вони творять. Тому ми разом отримаємо задоволення. Прекрасно. Скажіть, будь ласочка, ви сьогодні підготували таку нескладну мальовку для початківців і для діточок. І трошечки можете нам розповісти? Так, дивіться, так як я навчаю здебільшого дітей онлайн, а онлайн навчати досить таки важко чомусь, особливо займатися фарбами, так, краще, коли ти вживу з ними спілкуєшся, можеш взяти за руку, показати. Тому я розробляю до кожного уроку, з ними готуюся і
роблю невеличку мальованку, яку можна намалювати за 35-40 хвилин, але з цієї мальованки отримати щось дуже важливе. Да? От, наприклад, в цій мальованці буде важливе це, як зробити перехідний мазок, наприклад, да? Що таке перехідний мазок, як використовувати піпетку або швишну паличку. Тобто самі прості базові елементи, які потім, коли ти навчишся їх робити, то ти будеш робити вже шедеври. Тобто, якесь знайомство з якимсь конкретним елементом петриківського розпису. Так. Але щоб це було красиво, розумієте? Щоб це не було повчальне, як в зошиті ми малюємо 20 мазків однакових в одну сторону, 20 мазків в іншу сторону. Лише терплячий потім зможе побачити свій результат, так? А ми знаємо, що діти хочуть бачити, ну так же, як і дорослі, результат відразу. Тобто, щоб була гарна картинка, я це зробив, у мене вийшло. Ну ось так. Так, так. І, до речі, для дітей краще, ви вже знаєте, да, краще робити не дуже важкі уроки, тому що вони трошки стомлюються наприкінці. Так, я з вами повністю згодна, так. З дітьми треба щось конкретне, яскраве і швидке. Так, пані Віра, будь ласка. Можу розпочати, так? Дякую. Да. А я буду вже в процесі. Тут ви можете розпочинати, до нас приєднується. І доброго вечора, друзі, всім. Швиденько скажу, хто не знає і готов з нами малювати, хто не підготувався, ось цю схему, яка зараз у пані Віри, да, на столі, ви можете сфотографувати, перейти в сторіс в Open Art Академії, і там в сторіс спеціально для вас є ця схема, щоб вам було легшечко малювати. Передаю вам слово. Дякую. І так, розпочнемо. Для початку вам треба, я вже говорила, змалювати або зробити шаблон цієї роботи. Я дозволяю дітям навіть друкувати цю роботу, якщо є можливість. Робота в мене А5 формату, досить таки невелика, маленька, тобто, але цікава. Потім, підготувати палітру. Я замовила палітру з 3 кольорів. Це жовтий, червоний і зелений. Це основні кольори в петриківському розписі, самі яскраві, і вони зачасту використовуються. Вони дуже красиво поєднуються, як поруч один з одним, так і з'єднуючись. Так? Тому перший наш інструмент – це вушна паличка, тобто ватна паличка, якою ми будемо сьогодні малювати. Це може бути не лише ватна паличка. Чому ватна? Тому що вона у кожного вдома є і нема ніяких проблем з нею. Це може бути ось така піпетка. Її надовше хватає, учні палички використав і викинув. І так, я, наприклад... Тобто, чи піпетка, чи паличка, так, пані Ліля? Так, або Лілі, це... Пані Ліля, вибачте. Так. Вибачаю. Це може бути або цей інструмент, бо вони майже однаково ставлять той елемент, який ми зараз будемо відтворювати. Дітям я майже не дозволяю змочувати вушну паличку, бо вони не можуть її змочити досить таки обережно, да, вони її сильно намочують, вона розбухає і ну, вже не можна її використовувати. Тому ми її не змочуємо. Я маю надію, що моя палітра видна, так? Так, так, видно палітру. Ми вушну паличку, змочуємо кінчик, і перше, що ми робимо тулуб нашої пташки. Ми робимо імітацію пір'ячка. Тобто, починаючи зверху, робимо відтиски. Наше завдання – зробити відтиски, щоб всередині мазочок був, а це як мазочок, майже мазочок кругленький, був всередині прозорим, а по бокам була фарбочка. Тобто, ось такий красивий виходить малюночок, можна навіть сказати. Тобто, імітація маленького пір'ячка. Досить часто використовується в петриківському розписі, як для декорування там серединки квітки, яку ми потім продовжимо, так і для нашої пташечки ми використаємо. Тому прошу всіх зробити саме цей мазок.
І, друзі, я хочу вам нагадати, наразі там, де внизу екрана, да, там, де віконце пані, там, пані Віри, да, йдуть повідомлення. Ви можете отак тиснути пальчиком, і повідомлення зникнуть, і вам буде краще видно екран. У нас сьогодні, до речі, вас, ті, хто з нами малює, буде чекати сюрприз. От, хто намалює на протязі 24 годин мальовку, яку зараз пані Віра малює, пташечку, і надішле нам або пані Вірі, ми вам надішлемо промокод на знижку. На знижку, і поки ви ще тулуб робите, да, я можу ще, маю час? Так, так, я вам дозволяю говорити, да, бо я, наприклад, не дуже люблю багато говорити. Ну, багато говорити, насправді, ну так, трошечки важко, коли ти малюєш, працюєш, робиш роботу. Працюєш, да, але ви, будь ласка, мене, якщо там зупиняєте, добре? Добре, от, добре. Да. От. І ще хочу вам нагадати, друзі, що ви можете задавати запитання, і Віра вам відповість. Да? Це буде в кінці або в процесі, я буду спостерігати і читати ваші запитання. От. І щодо сюрпризу, який буде сьогодні в нас, це промокод, да, на знижку. І в Open Art Академії маємо спеціальні абонементи для дітей, для діточок. Пані Віра спеціально створила такі дитячі абонементи, і вони з 4 майстер-класів. Так, ви, да, я почну так далі говорити. Дивіться. Я закінчила тулуб. Якщо хтось вже малює петриківку, той може жовтий колір розтягнути до оранжевого кольору. Тобто непомітно зробити перехід, щоб наш тулуб був не лише жовтявий, так, а ще й вкраплення оранжевого. А ми знаємо, що оранжевий можна з'єднати, трішечки додати в жовтий червоного на палітрі, трішки з'єднати і так собі затемнити трохи животик. Я зробила просто жовтим, тому що у нас сьогодні досить така проста, швидка така мальованка, так? Але ж я ще раз повторюсь, якщо ви вже малюєте, ви ускладнюєте собі роботу, ви додаєте туди свої знання, які ви отримали на протязі життя, так? Другу я зроблю квіточки серединку, зроблю піпеткою, щоб було порівняти всім, так, наглядно, так, тобто майже такий же самий мазочок, але трішечки більший, бо має більший діаметр піпетка, і нею набагато швидше робити. Ну, і це цікаво, коли є дві фактури, тобто так, можна робити і піпеткою мальовку, і вушною паличкою, да, правда? Так, це буде цибулинка, квітка цибулька, і для краси ми зробимо в ній серединку красиву також. Серединку із таких кружечків. Її можна зробити не лише кружечками, її можна зробити і кошачкою, якщо ви гарно володієте, і навіть просто зафарбувати, або зробити розтяжку кольорів, тобто багато є варіантів, як це можна зробити. Так, цим інструментом покористувалися, ми його нікуди не діваємо, ми відкладаємо його, тому що він нам знадобиться ще потім в кінці для прикрас. Слідуючий інструмент – це пензлик, саме круглий пензлик. Я взяла його круглої форми, номер 4. Але до номера не будемо прив'язувати. Так, бо вони різних фірм і різні номери мають. Це має бути середнього розміру, тобто не за великий і не за маленький. Свій пальчик, щоб люди могли, от, да, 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 от, дякую. Щоб, дивіться, оце сімка, да, це от четвірка, угу. Він знає. Так. Щоб дякую. Цей пензлик досить гарно вміщався в оцю доріжку, яку
яку я закомпонувала. І так, слідуючий буде перехідний мазок. Перехідний мазок в петриківському розписі досить часто використовується, і робота ним намальована може бути навіть 90%, або ж там 60%, наскільки ще там працює кошачка, так? Або пальчиком працюють, або рогозинкою. Але він також дуже важливий в петриківському розписі, і навчитися його робити також є, має бути. І так, перший колір – це буде жовтий. Жовтий колір ми набираємо повністю, я ось так подвину, повністю на пензлик. І, будь ласка, вибачте, зверніть увагу, як набирається фарба, да? Тобто не ялозиться отак пензлик. Так? Дивіться, зайве залишається, тобто нам не треба досить багато фарби, щоб на ній, знаєте, такий комок фарби висів. Ні. Тобто набирається лише на щетиночку, фарбу дуже жидко не розводьте. Я використовую гуаш, нашу росовську гуаш. І завжди раджу, якщо ви початківець і починаєте малювати, вивчати там, нехай це петриківський розпис, самчаківський розпис, чи щось інше, ніколи не шкодуйте на матеріали. Матеріали, так. Тому що, якщо ви візьмете погані фарби, попробуєте малювати, відразу зробите собі таке клеймо. У мене нічого не виходить, бо у мене там руки або ноги не з тієї сторони. Тому це все в фарбі. Фарби, пензлі дуже велике мають значення. І так, набрали, зайве залишили на палітрі, так? І для перехідного мазка, а це саме два кольори, може бути і три кольори, але ми з дітьми використовуємо два, ми беремо зелений колір. Зелений колір я беру на хвостик. Тобто жовтий і зелений. Зараз буду малювати хвостика нашій пташки. Так як це мальованка для дітей, я їм закомпонувала такі маски, де їм треба буде кожного разу зробити ту саму операцію, так? Тобто набрати знову ті самі фарби. І так, ставимо пензля, фіксуємо руки, це дуже важливо, руки не повинні висіти в повітрі, ми їх фіксуємо на столі. Пензлик тримаємо майже перпендикулярно столу, це найкраще буде. Ставимо нашого пензлика, так як у мене вже форма закомпонована півокругла, так, я пензля розправляю так, щоб він вміщався в цю форму, провожу відразу вже мазочок, бачу, що у мене доріжка звужується, я піднімаю пензлик і відриваю саме там, де мені потрібно. І ще одна така петриківська забаганка, я б навіть так сказала, це прошкрябування. І тому ви можете його зробити кінчиком пензля або ось такою зубочисткою. На нашій пташці, саме на мазочках, буде елемент прошкрябування. Я його зробила ось такою хвилястою лінією. Закрутили його. Можна ще ось тут додати. Чому це важливо робити саме тоді, коли мазочок тільки положений. Поки він ще вологий, він не висох, на ньому можна робити прошкрябування красиві. Тобто ми прикрасимо не лише перехідним мазком, ми ще прикрасимо його ось такими красивими орнаментами. Далі, дивіться, мій пензлик залишився жовтий, а зелена фарба вся залишилась на... Я добираю жовтого і знову набираю зеленої фарби. На кінчик. Ставлю свого пензлика, фіксую руки. Інша рука також працює у вас. Вона тримає малюночок, щоб було все зручно. І так, намалювали, поміняли інструмент, зробили прошкрябування. Хвилясто. Ту лінію красиво намалювали. Дуже буде гарно, коли ви ці лінії будете малювати однакові, так? Тобто вони будуть йти за виточок в одну сторону повторюватися, і буде такий собі веєр. Знову роблю ту саму махінацію з фарбами. Набираю жовтий колір і набираю на кінчик зелений. В петриківському розписі перехідний мазок
дуже часто треба звертатися до палітри. Це є нормально. Тобто немає такого, що ви набрали один раз і відразу намалювали всього хвоста. Якщо ви хочете, щоб було гарно, щоб було красиво, ну, треба попрацювати рукою і головою. Ставлю, закомпоновую і веду. І піднімаю. Нічого страшного, якщо ви наїхали на крило. І знову прошкрябаю. Коли ваш мазочок висохне, ви там уже нічого не прошкрябаєте. Тому не лінуйтеся і шкрябайте. Знову набираю фарбу. Це, до речі, дуже чудово, що видно палітру і видно, як ви набираєте фарбу, тому що це насправді важливо. Так, мені здається, краще це один раз побачити, як це правильно робиться, і потім ти вже сам підсвідомо це робиш. Так. Але ж також фарби не повинні бути дуже-дуже рідкими. Вони повинні бути таке, як розтоплене масло, наче. Ну, не зовсім розтоплене, не на сковорідці, а таке, знаєте, м'якеньке. Ще говорять, що це як магазинна сметана. Нежирна. Нежирна. Мабуть, така, так. Да. Ви знаєте, кожен, коли починає малювати, сам відчуває, наскільки йому комфортно та чи інша палітра. Тобто, поки ти не спробуєш сам, поки ти не спробуєш намалювати одними, другими, третіми фарбами, те, що тобі будуть говорити, воно не так зайде, поки ти сам це не спробуєш. Тому практика – то велике діло. Так, дуже багато треба практикуватися. Мені сьогодні прилетіло таке запитання від моєї глядачки. Де я навчалася петриківському розпису? То я їй написала, що я ніде не навчалася, я самоучка, як то кажучи. Ну, і людина мені зразу діагноз поставила. Ну, люди є різні, насправді, і не зовсім розбираючись, да, роблять якісь свої висновки. Але наразі ви отримуєте сердечка. Я вам, пані вам дякую велике. Да. І, до речі, пишуть, іще сердечка. Дякуємо вам, друзі, за підтримку. Насправді, це дуже гарний приклад. Да? От, дякую, що ви поділилися, Віра, тому що це говорить про те, якщо ти маєш мету, да, і практикуєш в малюванні, да, і малюєш, і навчаєшся, і пізнаєш нове, то ти обов'язково прийдеш до цієї цілі, да, ти будеш малювати. Так, дивіться, в нас досить багато майстрів є, і слава Богу, що в нас є багато майстрів, які діляться своїми знаннями, і в людей є вибір вибирати, де і в кого їм навчатися. Тобто в нас, слава Богу, не одна я, яка вміє малювати. І так, я продовжу. Так. Хвостика я зробила, тому переходжу до прикраси на нашій пташиці. Вона повинна бути точно такою ж, такого кольору, як хвостик. Так? Тобто в нашій композиції елементи повинні десь перегукуватися. А саме з хвостика вони будуть перегукуватися на прикрасі на голові. Дивіться, я вам також раджу обов'язково крутити роботу. Бо це є нормально, коли ви собі знаходите зручне положення, щоб мазочок був найкращим. Так, ось так. І я починаю це робити з самого товстенького. Я їх уже в жовтий не вмочую, лише кінчик в зелений, бо тут маленькі мазочки, цього достатньо. Ну і, звісно, прошкрябаю. Все, щоб було так, як на хвостику. В одному стилі.
Так, мені дуже подобається, коли, ну, наприклад, цей урок, коли він вийшов, да, і люди його малювали і присилали свої роботи, вони доповнювали цю таку маленьку просту композицію якимись своїми ще ідеями, своїми завитками, там такі пташки виходили просто. І так, зелений ще не закінчився, тому так як я працюю з дітьми, а вони не дуже люблять, і я не дуже люблю, коли вони постійно миють пензля в воді, да? Тому ми відразу вже зробимо листочки на нашій, ось так, видно, так, листочки тут. Або давайте я отак перекручу, щоб таки видно було. Листочки да. На нашій гілочці. Ми зараз останні кроки зробимо з зеленим і перехідним маском. Знову таки жовтий і на кінчик зелений. Знову таки листочки також мають, ну, таку собі овальну форму. Поставили, але ми прошкрябувати не будемо. Не забувайте про другу руку, вона також в співпраці з правою рукою чи з лівою. Бо якщо не тримати листочок, то пензлик може його подвинути, так? Ну, тобто фарба цепляється до листочка і він кудись хоче їхати. Так, і цей зроблю шовтіший. Ось так. Ця композиція задумана для дітей, в яких ще не в усіх є кошачий пензлик. Тому я їм раджу змочити пензля і, набравши трішки такої рідкішої фарби, зайву залишити, так? От я її зеленішу зроблю, щоб видніше було. І зробити стеблинку. Тобто тонесенько, звісно, у кого є кошачка, то ті роблять це кошачкою. Не в усіх дітей взагалі мало хто знає, що таке кошачий пензлик, то його, цю стеблинку пропоную зробити тонесенько пензликом. І в мене ось тут ще один листочок. Ось так. Тепер можна сміливо мити пензля. Зелений колір на нашій композиції закінчився. Гарненько його вимити, бо ми будемо малювати червоним кольором, а червоний і зелений не дуже люблять змішуватися. Помили і витрали в серветку. Залишимо, хай пташечка сохне. Давайте перейдемо до цибулинки, до цієї чудової квітки в петриківському розпису. Я, мабуть, знову таки переверну вам ось так. Дуже багато в петриківському розписі використовується жовтої фарби. Я відразу говорю, що жовту фарбу треба купувати не маленьку, а здорову баночку, тому що вона сама перша закінчується. І так, перехідний мазок, знову перехідний мазок, це жовтий. Старайтесь не змішувати там, де зелений, да? Набираєте, так як ми набирали перший раз, жовтого. Зайве залишили, нам не треба зайве. І на кінчик набираємо червону. Два кольори повинна бути. Вони змішуються, коли ми видимо цей мазочок. І знову ж таки, в нашій цибулинці є мазки. Для початку їх промальовую, так, щоб діти розуміли, як йдуть ці мазки. Потім, коли вони вже навчаться це робити, це не обов'язково робити, промальовувати кожен мазок. Воно вже сидить десь в підсвідомості і все нам чітко і зрозуміло. І так, я, наприклад, починаю малювати цибульку з крайніх лепесточків. Так? Хтось з моєї практики, я спостерігала, малює цибулинку з серединки, а потім наповнює її лепесточками по краям. Вважаю, що немає різниці, кому як зручно, вдобно малювати, то і так і малює. Я привикла, навірно, таки малювати їх з краю, тому малюю з краю. Знову ж таки, всі мазочки в моїй композиції будуть такими закругленими. Так, мазочки ведемо ось сюди. Отут крапочка така є, яка збирає всі наші лінії, як в перспективі, так? Тобто кожен мазочок тягнеться до цієї крапочки. І так, перший
мазок провели, знову набираю жовтої і на кінчик червоної. Закомпоновую. Бажано поставити мазочок так, щоб ота серединка, яку ми намалювали, була в середині. Тобто такий собі слой знизу і слой фарби зверху. Мазки ведете, нікуди не спішите, не треба робити це на одному диханні, треба дихати і розуміти, що ти робиш. Поставили, закомпонували, ведемо, і пальчиками піднімаємо нашого пензля. І він тоді піднімається і собирається в хвостика. Але ж не забувайте фіксувати руку. Так, я це буду робити з іншої сторони тепер. Розплющили пензля. Видимо. Піднімаємо його. І хвостик зібрали. Що ж це така за цибулинка? Хтось, мабуть, думає, що це вид квітки, в якої корінь – це цибулька. Да? Насправді, я, наприклад, в природі не зустрічала такої квітки, яка б схожа була на квітку цибулинку. Така казкова квітка, яка видумана петриківчанами. Так. Вона має свою легенду, можна сказати так. І одна із легенд, не легенди, а, мабуть, від чого вона пішла, це, наприклад, для того, щоб намалювати щось намалювати, да, то раніше не було таких пензлів, якими ми зараз використовуємо. Люди брали овочі, наприклад, брали морквину, зрізали з неї кінчик і робили, макали фарбу і робили мазки кінчиком не пензля, а саме морквини. Або ж вирізали з буряка якісь штампи, також змочували їх в фарбу і також штампами робили якісь елементи. Наприклад, вирізали з буряка або з картоплі, мені здається, також може ще бути. Вирізали якийсь листочок квітки і потім штампували їх по колу, да? Лепесточок квітки. Штампували по колу і вже була квітка. Що стосується цибульки, то її, мені здається, брали цибулину, розрізали на половинку, да? Ну, саму звичайну цибулину, розрізали на половинку, змочували її в фарбу і робили відтиск. Відтиск самої квітки. Тобто, якщо зробити зараз цей відтиск, то вона чимось буде схожа на цю цибулинку, яку ми малюємо. Це потім вона пішла, трансформація, мені здається, от саме з цієї цибулинки, з того відтиску, да? Бо якась із майстринь побачила в цьому якусь таку чарівну квітку. І ми її почали вже змінювати, удосконалювати, прикрашати, але в основі взагалі, ну, залишається цибулинка. Тому я дуже полюбляю цю квітку, мабуть, моя петриківська кар'єра почалася з цієї квітки, бо я нею зацікавилась. Цікаво, як. Дякую, що поділилися з нами, і вам знову серденькі. Так, намалювали мазочки по схемі, яка була, використовували жовтий і червоний. І вернемося до пташки. Перекручую нашу пташку. Цибулька хай наша підсихає. У нас залишилось крило. Дуже красиво поруч виглядають кольори зелений і червоний. Тому ми крило зараз будемо робити саме червоне. Якщо ці два кольори змішати, зелений і червоний, то це буде коричневий і не завжди він красиво виглядає. А коли вони поруч, то вони взагалі просто один одного доповнюють. І так, жовтий і червоний на кінчик. Робимо перший мазочок. Знову ж таки, дивіться, в нас ось тут крапочка є, до якої будуть тягнутися всі наші мазочки. Робимо зверху, наїжджаємо на крильце трішечки, тим самим ми прикриваємо
ті мазочки, які в нас негарно закінчились, да? Бо ми не можемо їх гарно завжди закінчити так, щоб... То ми накриваємо їх слідуючим мазочком. Якщо є бажання, то можете одне крильце якесь прошкрябити. Немає нічого страшного, це не потрібно робити. Тобто, як просить ваша душа. Бо в Петриківці немає такого, знаєте, що тільки так і все. Ні. От як вам захотілося, так ви і робите. Але це щоб було красиво. Далі я в жовтий вже не вмочую, мені достатньо жовтого на пензлику, я лише в червоний. І всі мазочки зводжу до крапочки. Ось так. Потім ми прикрасимо це. Так, ніжки також зроблю червоні. Легесенько, тунесенько навели. І клювик зроблю червоний. Я повторюю, що це можна зробити кошачкою, якщо це у вас є, да? Я ж сьогодні не планувала брати кошачку до рук, але якщо буде час, то я, можливо, і візьму її. І так, клюв можна зробити кошачкою, я це роблю звичайним пензликом, це можна зробити, якщо це робити дуже-дуже акуратно. Пензлик я відкладаю і вертаюся до вушної палички. Знову ж таки, дивіться, у нас ось тут ми накрили листочком, некрасиві наші, а ось тут у нас залишились. Да, і ми не можемо собі такого дозволити, щоб залишити такі некрасиві. Тому ми червоним кольором робимо ось тут таку прикрасу з'єднувальну. Поєднуємо їх крапочками. Далі це як пташка, дівчинка, так, то я їй зроблю буси. Також буси робіть не рівною лінією, а трішечки вигинайте, щоб ось так вони більше як справжні були. Далі, знову-таки, ховаємо і завжди в цих квітах, да, цибулинках, ось тут, де всі з'єднуються наші мазочки, ставиться така прикраса. Це може бути просто. Так, дякую. Угу. Це може бути просто такий кружечок, да, а може бути ще і, якщо ви візьмете, наприклад, олівчика, то можна робити менші мазочки. Тобто один здоровий поставила і по колу доповнила ще маленькими. Так. Крило наше ось тут також некрасиво, коли воно так закінчується. Тому я зеленим кольором поставлю тут таку красиву прикрасу. І знову ж таки, ось тут у нас елементи, які мають бути також заховані, так? І прикрашені. Сюди проситься вже червона намистинка. Ну і звісно, щоб наша пташка ожила, їй треба поставити око. Це може бути просто зелене, а всерединки потім жовтеньке зробити. Наприклад, от таке здорове спочатку, а потім всерединки зробити менший кружечок, щоб воно ось так засвітилося. Це те, що можна зробити без кошачого пензля і звичайним синтетичним пензлем. Що можна зробити тут кошачкою? Доповнити. Вони ось така кошачка, що це її. Кошачий пензлик.
Дуже багато студентів звертаються і питають, в кого можна придбати кошачку. Пані Віра робить котячі пензлики. Тому, якщо ви не можете зробити самі собі, просто знайте, що можете замовити у пані Віри. І так, кошачий пензлик – це дуже чудовий пензлик також. Змочіть його в водичку, щоб він зібрався в гострий такий кінчик. І набираючи фарбу, також ні в якому разі не вовтузьте його по колу, бо волосинки будуть випадати і ваш пензлик буде тоншити і тоншити. Тобто треба набирати фарбу, як наче ви гладите кота. І так, набрали, також зайву залишили, а воно нічого не стікало, і гострий кінчик був, да? Що ми можемо зробити? Ми можемо цим кінчиком зробити травинки. Так, знову ж таки, я забуваюся, що в мене тут пів екрану не видно. Ми можемо зробити ось так травинки, витягуючи їх. Ми можемо просто витягнуті мазочки робити, тобто витягнуті зернятка, доповнюючи наші великі елементи маленькими. Так. Ми можемо від... Ось тут наш красивий... наповнити зернятками. Але це в тих, в кого вже є кошачий пензлик, він може ним вільно користуватися. Ось так, зернятками. Боже, як це чарівно виходить, пані Віра. Дякую. Це дійсно, от Петриківський розпис для мене це просто якийсь... Тут, знаєте, сундук Пандори, навірно. Можна вивчати і вивчати, скільки всього малювати. І так, я ще ось тут добавлю на хвостику. Друзі, ви запитували, чи буде збережений ефір? Так, ефір буде збережений, він буде знаходитись в акаунті Open Art Academy і у пані Віри, тому ви зможете повернутися і домалювати, якщо хтось не встиг. Чарівно. Так, я думаю, що якщо ви зрозуміли, як робити перехідний мазок, як робити прошкрябовування, то ну, тут уже моєї допомоги не треба буде. Можна включити свою фантазію і продовжити це все діло далі. Я ще хочу прикрасити, наприклад, хвостик крапочками. Є така заспокійлива техніка малювання крапочками, до речі. Тут поєднується все в цьому Петриківському розписі. Це прекрасно. Так, дивіться, те, що я мала вам сьогодні сказати, я завершила. Тобто ось така пташечка, досить таки проста для початківців, я повторюю. Тобто це не для тих людей, хто вже вміє малювати шедеври, так? Але перед тим, як малювати шедеври, треба навчитися малювати основу і знати основу Петриківського розпису, які бувають мазки, як вони малюються, і практика. Багато практики, і тоді все буде виходити. Вірно буде ставати рука, вірно триматися пензель. Це як діти в школу йдуть, вчаться писати. Петриківський розпис – це те саме. Треба вчитися. Дякую. Дякую. Дуже я багато. Передаю вам слово. Так. Да, да, дякую. Я просто хочу зачитати наразі повідомлення, да, що вам писали, тому що запитували, чи можна, ну от, можливо, людина підключилася трошечки пізніше. І було запитання, чи можна замінити ватну паличку на піпетку. От. Можна, так, звісно. Я ж вже говорила, що можна або піпетка, або ватна паличка. Ватна паличка, вона одноразова, але ну, дітям вона якось більше заходить. Вони цю піпетку починають витягувати, затягувати. Ну, коротше, біда з нею трапляється. Для дорослих це незамінний. Не так. Так. Для дітей то краще ватна паличка, чесно.
Але да. дивитися, щоб вони її не вмочували в воду. Вірочка, ви самий лучший вчитель. Волшебно. Пишуть вам. Да, дякую. Да, дякую вам да, за зворотній зв'язок. Зараз читаю далі, тому що були повідомлення і багатенько людей до нас приєднувалося. Хвилинку. Так, так, це я вже прочитала. Дуже сподобалося, дякую вам за урок, і сину сподобалося. Це головне, тому що коли дитина сидить, малює, це працює моторика рук, працює чудова робота, дуже сподобалося, щиро дякуємо. Які аркуші краще брати? Я так думаю, що на якому папері краще малювати? Питання. Так, це папір більше до схожий до ватмана, до креслення. Це не акварельний папір. Тобто він повинен бути цупким і гладким. Дякую. У ваших руках всі пензлики чарівні. Це повідомлення від Ганни вам. Російською мовою написано, я прочитаю, але відповім українською. А можна зробити так, щоб було видно, як рисує майстер Петриковської розписи на весь екран? Я думаю, що можна, але не в інстаграмі. Тому так, як є така функція, але це було б дуже круто, якби так можна було б зробити. Так, якщо да. ще б, знаєте, я вас доповню, і ще б так пару телефонів, щоб з різних ракурсів. Взагалі супер. Да, не кажіть. Да, якщо у вас є ідеї, як це зробити, і ви можете нам порадити, то ми будемо вам тільки вдячні. Да. Дякую за ефір. Нарешті спробувала цей прекрасний вид мистецтва. Пані Анна, радіємо за вас, що ви спробували, тому що один раз спробувавши, мені здається, захочеться малювати більше. Дякую за ефір. Вірочка, ви просто супер. Велике дякую пані Вірі за прекрасні майстер-класи. Дякую. Читаю, дивлюся далі. Так. Дякуємо вам за інформацію про Open Art. Важко до вас заходити на сайт, знайти інформацію. Завжди втрачаю час, щоб приєднатися до свого курсу. Ви просто заходьте через посилання. І все. Собі скинемо вам ще раз посилання, ви його десь збережіть, і вам буде це зручно робити. Або щоб запам'ятав ваш носій, який пароль ви вводите, пані Ганно, і буде зручно. Так, дякую за урок, дякуємо. Дивіться, от, да. Да, дві мальовочки, чарівні. Але вони різні, бачите, да. наче малювала я в різні часи, але вони різні. Кожен раз виходить ну, щось таке по-різному. Тобто, по-різному. Як не буває дві однакових людини, не буває два однакових малюнки. Так, так. Ви розказуєте і показуєте дуже доступно. Спасибо. Дякую, намалювали разом. Чудово, Віра. Будь ласка, діліться з нами своєю роботою. Ми разом з донькою намалювали, великий дякую, Боже, як приємно, ефір збережемо. Пані Віра, ви чудовий вчитель, дякую вам, мені приємно це читати, пані Вірі. Дуже сподобалося, пані Вірою працюю вперше, спокій, лагідний голос вчителя зачаровує, дякую, талановитих та вдячних учнів вам, дякуємо вам. Дякую. Спасибі. І за урок, дякую. Сподобалось донечці і нам всім в родині. Дякую безмежно пані Вірі. І зараз не видно, бачу тільки слово цікаво. І навіть мені дякуєте, дякую вам. Щиро дякую, малювала Петриківку вперше і дуже сподобалось. Малювали разом з сином 5 років, він захоплений. І просить ще таких занять. І це чудово насправді. Да, тому що дякую вам за це повідомлення. Я все ж таки хотіла розповісти вам, да, в Open Art Академії пані Віра підготувала
такий, можна сказати, легкий, да, для діточок, саме курс Петриківського розпису. Також 25 листопада стартує марафон, і наразі ми збираємо групу марафонців «Звірі Петриківським розписом». Це другий старт буде марафону «Звірі Петриківським розписом», але ви не уявляєте, які чарівні роботи були з першого марафону, неймовірно. Тому під цим ефіром обов'язково залишимо для вас інформацію, щоб ви змогли це знайти. Дуже гарні малюнки. Так. Дякую, гарно, що показуєте крупним планом всі рухи пензля. Так, це насправді дуже важливо. Дякую. Щиро дякуємо за чудовий майстер-клас. Хотіла скинути малюнок, але не змогла. Ви зможете скинути малюнок або в телеграм-каналі, в інстаграмі, на фейсбуці, в будь-якому, де ви можете надіслати нам повідомлення. Дякую щиро, куди надсилати фоторобіт. Так, я тільки що відповіла, дивіться, це може бути Інстаграм тут, да? Це може бути Фейсбук, або Телеграм-канал, або Тік-Ток навіть, да? Якщо ви є в Тік-Ток, тобто де вам зручно, ви можете надіслати фото роботи або в Open Art Академію, або пані Вірі, і ми вам у відповідь надішлемо промокод на знижку. Пані, можна, можна так, не я записуєте? Ага, так, кажіть. Хочу сказати слово і подякувати в першу чергу вам, що ми з вами співпрацюємо, бо мені дуже приємно з вами співпрацювати. І хочу подякувати тим батькам, які дійсно допомагають своїм дітям пізнавати це мистецтво. Бо самі діти цього не зроблять. Я вдячна тим батькам, які допомагають їм намішати фарбу на палітру, зробити ескіз, купити ті пензлі, ті фарби, завчасно нагадати, що саме зараз буде урок, сідай за урок, так? Приготувати йому місце, налаштувати інтернет. Тобто від батьків також дуже багато залежить. Не лише від мене, як вчителя, розумієте, я роблю все для того, щоб цей урок відбувся, щоб дитина чомусь навчилася, готуюся до цього року. Ну і, звичайно ж, хочу такої віддачі від батьків. Тому ті, хто це робить, ви великі взагалі розумнички, ви все правильно робите. Супер. І насправді це дуже важливо, допомога батьків. Пані Віри, неймовірна, гарна робота. Щиро-щиро дякую вам за те, що ви нам сьогодні провели такий чарівний, яскравий, з трьох фарб майстер-клас, але неймовірно гарна пташечка у нас на квіточці. Друзі, дякуємо, що ви були з нами і чекаємо на ваші роботи. Так. Добре. Дякую велике. Дякую. До побачення. До побачення.